закон про виведення російського інформпродукту з квоти європейського. Сьогодні в нас дуже багато програм, які записуються українськими акторами і українськими журналістами. Ви сьогодні вимкнете центральні телеканали, ви дуже мало побачите російських розважальних програм, російських концертів. Я дуже тішуся тим, що центральні телеканали записали власні новорічні ночі. Ми перестанемо нарешті оці голубі огоньки з Ніколаєм Басковим і Йосифом Кобзоном транслювати. У нас є величезний пласт культури, з яким були незнайомі самі українці. Це означає, що ця культура буде розвиватися і надалі, тому що далі не кожна четверта, а кожна третя пісня має бути, нагадую вам, українською. Я думаю, що наступний рік ці записи таких пісень будуть тривати. Це означає попит на українських виконавців, на українську музику, на українську поезію.